Там і тріщини до 15 сантиметрів, там і перекриття зруйновані, дало нахил частина будівлі, там стіни до 40 сантиметрів, в принципі. Але нас вразило те, що, чекаючи нашого приїзду, пам'ятка, яка є в гостроаварійному стані і є небезпечною для життя, передусім дітей, які там граються, навіть не була обгороджена. Зараз ідуть домовленості по виготовленню проекту на першочергові протиаварійні консерваційні роботи.